Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Англосакси напали на так звану Росію. Англосакси воюють прямо з нами. Але тут є передісторія. Давайте про все по порядку. Усе почалося із того, що Владимир Путін учора цілувався із так званим патріархом Кирилом на килимі. Чи то поцілунки були невдалі, чи то патріархові Кирилу зранку підсунули зіпсовану дитину, але йому раптом стало погано. Петр I розумів, що Олександр Невський був великим державним діячем, дипломатом. Директора РПЦ Кирила довелося у терміновому порядку евакуювати із цієї події. Йому стало зле і його забирала швидка. Хоч би здох і відправився до свого начальника до пекла. І от, власне, тоді ж Владимир Путін і виступив із заявою про те, що англосакси напали на так звану Росію. Ну, майже. Це буде означати, що країни НАТО, США, європейські країни воюють з Росією. І оскільки вони напали, треба терміново якось відповідати. Треба вигадати відповідь за оцю війну проти так званої Росії, але це дуже складно зробити. Пропагандисти втомилися погрожувати. Нікому угрожати. Вот это мы вам тогда так ответим, что вы вот, ну еще, может, в 22-м году можно было предполагать, что там есть единый центр принятия решений. Ядерні погрози перестають працювати, хоча на діда Байдена вони усе ще діють. І ми із вами зараз про це поговоримо, але спершу, нагадую, підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. У росіян викликають дуже глибоке занепокоєння новини про те, що начебто Сполучені Штати Америки мають дозволити Україні бити у глиб території так званої Росії американською зброєю. Власне, про це Путіна учора і спитали. Київський режим зможе наносити удар вглиб території Росії западними вооруженнями великої дальності. Це речі, звісно, екстраординарне. Нічого собі екстраординарне, тобто росіяни можуть атакувати Україну північно-корейською балістикою, іранськими дронами і скоро ще іранськими ракетами, а коли буде прилітати по так званій Росії у відповідь, то це екстраординарно є? До речі, росіяни і не заперечують, що вони отримали від Ірана балістичні ракети. У нас балістичні ракети прибавляються іранські, які дозволять нашим стратегічним більше бути задіяним, більше бути задіяним. Це пропаганда. По факту одні російські пропагандисти визнали, що інші російські пропагандисти брехали. Та невже? Не може бути, щоб Скабєєва несла брехню. Спочатку вброс на тему того, що Іран поставив ракети, які способні бити на розстоянні 120 кілометрів. Але повернімося до відповіді поїхавшого. Владимир Путін каже, що Україна сама не може атакувати так звану Росію західними ракетами. Це американці або британці мають вносити цілі до них. Польотні завдання в ці ракетні системи можуть, по суті, вносити тільки воєнослужащі стран НАТО. Ну окей, припустимо, що це справді так. Це означає, що коли раніше ракети Storm Shadow прилітали по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму, їх наводили британці. Але це іще не було оголошенням війни, а тепер буде. То це що виходить? Владимир Путін не вважає, що Крим – це так звана Росія? Це буде означати, що країни НАТО, США, європейські країни воюють з Росією. Або якщо Владимир Путін вважає, що Крим – це так звана Росія, то тоді виходить, британці давно напали на так звану Росію, а він ніяк не реагував, зате зараз відреагує. Якось. Ми будемо приймати відповідальні рішення, ісходя із тих угроз, які нам будуть здаватися. Дуже потужна заява. Трепещи Америка. Цікаво, а куди подівся той самий Владимир Путін, який 24 лютого 22-го року погрожував, якщо хтось буде втручатися, то буде відповідь така, що ого-го? Хто би не пытался помешать нам, а тим більше создати угрози для нашої країни, для нашого народу, должны знать, що ответ Росії буде незамедлительним і приведе вас к таким последствиям, з которыми ви в своїй історії ще ніколи не сталкивались. Здається, у Владимира Путіна тонким струмочком потекли коричневі лінії. А тут іще й виявляється, що не тільки англосакси, а ще й Фінляндія напала. Какая-то несчастная Финляндия позволяет себе со своей территории БПЛА уже по Мурманской области.
Надо отвечать. Росіяни на повному серйозі вважають, що коли українські дрони летять до аеродрому Олєнія, де базується російська стратегічна авіація, то ці дрони летять не із території України, а із території Фінляндії. Вони взагалі там настільки вже накрутилися, що узяли і обстріляли легкомоторну авіацію, бо думали, що це дрони. Але усе одно треба вирішувати ключове питання, як же бути із тим, що англосакси напали на так звану Росію. Треба відповідати ударами по американських базах. 900 воєнних баз Сполучених Штатів Америки в 177 странах по всьому світу. Погрожувати ударами по американських військових базах – це настільки смішно, що навіть пропагандист Соловйов вже цю ідею не підтримує. Ну як ви можете відповідати по воєнним базам США? Ну, вони ж везде. Вони ж не розумію. Ну, хорошо, вони везде. Той самий Соловйов, який раніше обіцяв знищити Вашингтон і втопити Велику Британію, тепер визнає, що російські погрози – це просто пусті слова. Нічого вони зробити не можуть. Ви пропонуєте нанести удар по воєнним базам, які знаходяться на території ряду стран, у яких з нами прекрасні відносини. Не обов'язково. Ну, хорошо, яку країну ви маєте в виду? Куди ударити? Треба бити по Курську, щоб його потім не розбомбили солдати НАТО. Але головне при цьому не ескалірувати. Не то, що ми зараз будемо приміняти ядерне оружие, і то, що будемо ескалірувати. І взагалі, росіяни не будуть відповідати на можливе американське рішення, тому що насправді кляті підступні англосакси, вони насправді і чекають, що так звана Росія буде відповідати, а вони на цю провокацію не поведуться. Як тобі НАТО? Ну я не прийму, що мене хтось в угол поставив, і я не можу не відповідати. Это значит, что он уже добился половины победы. Если он меня вынудил действовать так, ну, как он запрограммировал. Знову росіяни узяли і усіх перехитрили. Чим же їм у такому разі все ж таки відповісти? Переговорами. Нещодавно колишній міністр війни так званої Росії, а нині просто опущений Шойгу, якому Владимир Путін навіть не одразу тисне руку, розповів про те, що так звана Росія намагалася вести переговори із Україною через Туреччину. Турція нам предложила, сказала, от я під них поступило таке предложення, давайте ми, обязуємося не наносити удари по об'єктам енергетики, не наносити удари по об'єктам атомної енергетики, і не наносити удари по торговому гражданському флоту. Проте оці переговори, якщо вони справді були нічим, зрештою не закінчилися, бо почалася ескалація. Через якесь час вони сказали, ні, ми не підемо на це соглашення. І коли пройшов курс, нам стало зрозуміло, що имелось в виду. І що це тоді означає? Це означає, що ті самі росіяни, яких спершу кинули, потім надулі, знову повелися на той самий прийом і їх просто водили за ніс? Знаєте, да опять вот это что, опять что нас за нос водили, чтобы сказать в конце концов. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. І нас обманывали? Неймовірно, і навіть після цього Владимир Путін не відмовляється від ідеї переговорів із Україною, хоча, звісно, він висуває ультиматуми, але це демонструє його слабкість. І так перед нами оказується ігра не на победу, а на очередной переговорняк. А значить, ви поплили. Значить, ви, так сказать, це інтерв'ю скорее признак, ну, такого от замішательства. Я вже неодноразово казав, що так звана Росія – це колос на глиняних ногах. Вона може здаватися дуже сильною і дуже стійкою, але насправді може обвалитися у будь-який момент. І зараз так звану Росію рішеннями, зокрема, наших партнерів треба добивати. Надо вас добивати, надо активізуватися. Давлінь. Є, щоправда, тільки один нюанс. У той самий час, як самі росіяни не вірять у свої погрози, у них вірить усе одно Байден та Саліван. Ми із вами сьогодні будемо чекати із нетерпінням на новини із Вашингтону, але за попередніми даними, Байден дозволить Україні бити по території так званої Росії тільки ракетами Storm Shadow, британськими ракетами, але не американськими Атакамс. Побачимо, чим сьогодні завершиться зустріч Кіра Стармера і Байдена, будемо із нетерпінням чекати, а поки що маю нагадати, ми з вами маємо допомагати силам оборони України. Це дає величезний ефект. Розкажу вам одну дуже показову історію. Учора росіяни здійснили масований механізований штурм позиції 46-ї окремої аеромобільної бригади. І поки наші воїни на землі цей штурм відбивали, російську колону супроводжував російський Орлан. Але у небі підстрахував ваш дрон-камікадзе, який цей Орлан знищив. Принагідно нагадую, що за
задонатити на дрони камікадзе, які будуть знищувати росіян та їхню техніку, а також їхні крила, ви завжди можете за реквізитами у описі до цього відео. Ну а зокрема, небесний русоріз триває, і щоденно з вашою допомогою наші воїни на різних напрямках збивають величезну кількість російських крил. На ось оцьому відео ви бачите, як прикривається небо Харківщини. І для того, щоб наша дронова протиповітряна оборона посилювалася, для того, щоб російські загарбники горіли, як у пеклі, і ще тут, на українській землі, і ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 452 нових FPV. 58-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті. Заладені 50 FPV дронів, заладені 100 FPV дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Вітаємо на зв'язку батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес». Щиро дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за нову партію дронів. Дякуємо спільноті Стерненка та пану Стерненка за наданих 100 товстих дронів, які допоможуть нам принести денацифікацію та демократію на рівні курсу. Війці 100-ї окремої механізованої бригади щиро вдячні спільноті Стерненка за надані 50 FPV дронів. Будемо лупити. Слава Україні! Героям слава! Для того, щоб відбувалася ескалація і перетиналися ті самі червоні лінії, продовжуйте допомагати силам оборони України.